Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. Науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумщини. Шановні добродії, ви, напевно, помітили, що громадська організація Фонд регіональних досліджень займається проєктною діяльністю. Наразі ми супроводжуємо декілька проєктів. І от один із найбільш важливих для Сумщини, як на мій погляд, і найбільш популярних, він став наразі популярним, це проєкт, який називається «Професійне впровадження прямої демократії у життєдіяльність об'єднаних територіальних громад Сумської області». Сьогодні ми вирішили поділитися з вами інформацією про хід цього проєкту та про останній проєктний захід. У нас в студії Микола Сергійович Назаров, керівник Центру досліджень регіональної безпеки Сумського державного університету. Саме ця інституція є нашим партнером громадської організації Фонд регіональних досліджень у цьому проєкті. Доброго дня, Микола Сергійович. Вітаю вас. Микола Сергійович, ну давайте спочатку телеглядачам розповімо про проєкт. Проєктна діяльність передбачає використання можливості статті 5 Конституції, де вказано, що український народ є джерелом влади на Україні. Це відкриває, на наш погляд, можливості для розумних людей, які є небайдужими, які живуть у нас у районах, містах, селах, селищах Сумської області, реалізувати перспективні ініціативи. На наш погляд, цими ініціативами мають бути проекти сталого розвитку, локальні проекти сталого розвитку об'єднаних територіальних громад, що є, на наш погляд, вкрай важливим для процесу децентралізації. Впродовж проекту ми провели науковий форум, де визначили найбільш перспективні форми прямої демократії, які можна використовувати. Ми провели апробацію прямої демократії у Новослобідській об'єднаній територіальній громаді Путильського району. І ось нещодавно ми провели дводенний тренінг, зараз ми про нього будемо говорити. І в кінці проєкту, він закінчується вже ось в червні місяці, заснуємо при громадській організації Фонд регіональних досліджень, Агенцію прямої демократії. Це спеціалізована інституція, яка буде в масштабах України займатися впровадженням прямої демократії. Микола Сергійович, яке ваше враження от щодо змісту проєкту? Чи все я сказав? По-перше, дякую за запрошення долучитися до проєкту. Ми, команда Центру досліджень регіональної безпеки, зацікавлені у проєктах, які реалізуються в наших громадах Сумської області. Ми бачимо в цьому проєкті дуже важливий безпековий компонент, тому що, на нашу думку, в умовах децентралізації, коли влада, відповідальність, ресурси передаються з центрального рівня на місцевий, дуже важливо, щоб люди були готові прийняти ці ресурси, цю відповідальність, і готові були і допомагати місцевій владі, і самим пропонувати механізми і варіанти вирішення проблем. Тому для мене було цікаво взяти участь і в науковій конференції, де я доповідав, і також брати участь у тренінгу. Мене приємно вразила та кількість учасників, які були. Це було більше 20 представників з різних об'єднаних територіальних громад Сумської області. Це були люди, які зацікавлені в цій діяльності, які приїхали не просто послухати нас, а й задати конкретні питання і дати поради, і які готові в подальшому з нами співпрацювати. Ми поділилися з ними конкретними інструментами і отримали гарний відгук. Ну, оскільки ми вже так перейшли плавно до аналізу останньої події, проєктної події, дводенного тренінгу, то я так пропоную вам, я думаю, що так буде оптимально, якщо ми послідовно будемо нашим глядачам розповідати про цю подію. Ну, ми запросили з об'єднаних територіальних громад представників, людей, які би оволоділи цими інструментами прямої демократії. По-перше, для того, щоб впроваджувати ідеї, перспективні ідеї, інструментами прямої демократії. По-друге, для того, щоб відповідати за наслідки, оскільки стаття надає там можливості, але ви правильно говорите, тут є серйозний безпековий компонент, і тому діяльність вашого центру досліджень регіональної безпеки вкрай важлива. Ваш був саме перший тренінг, який стосувався використання прямої демократії в державах світу. Розкажіть подробно про ті знання, які були надані тоді.
Дійсно, в мене є певний досвід стажування в країнах Європейського Союзу, і, як і було зазначено, я поділився досвідом впровадження цих інструментів в європейських державах, і ми спробували разом обрати ті механізми, які конкретно в наших реаліях найбільш реально застосувати. Як я показав, є дуже широкий набір інструментів прямої демократії в країнах Європейського Союзу. Ми детально зупинилися на референдумах, як вони реалізуються. Ми детально зупинилися на досвіді Швейцарії, як громадське об'єднання, як політичні партії, за яких умов можуть ініціювати винесення питань на референдум, як на рівень загально федеральні, так і на рівні конкретного кантону Швейцарії. Ми обговорили, наскільки це реально в Україні. І прийшли до висновку, що краще, в принципі, цей механізм може бути використовуватися, але є більш, скажімо, дієві реальні механізми. Також ми розглянули механізми, які пов'язані з сучасними технологіями, IT-технологіями, комп'ютерно-інформаційними технологіями. Це можливість використання петиції, це можливість використання партисипаторного бюджету, також бюджету участі та, в принципі, інших механізмів, які активно в країнах Європейського Союзу використовуються. Але все ж таки, коли ми говоримо про місцевий рівень, про рівень об'єднаних територіальних громад, ми прийшли до висновку, що місцева ініціатива, до речі, ми до цього висновку прийшли в ході наукової конференції, що місцева ініціатива – це найбільш оптимальний і реальний механізм впливу громадян, які проживають в ОТГ, які хочуть змін на місцях, впливати на процес прийняття рішень, на процес змін. І ми розглянули конкретні нормативні документи, як можна запроваджувати місцеву ініціативу, що таке ініціативна група, скільки має бути людей, підписів, яка це має бути ідея, яким законом вона не має суперечити і так далі. Ну от я думаю, що варто пояснити нашим телеглядачам, чому саме місцева ініціатива. От я спочатку би попросив вас у загальних рисах описати саме цю процедуру, а потім ми про неї поговоримо більш докладно. В кожній громаді є якась нагальна проблема. Бажано, щоб справа йшла не про якусь дуже локальну проблему, не дуже таку локальну ініціативу, як встановлення там майданчика і так далі, хоча це також може бути предметом місцевої ініціативи. Ми говорили про більш масштабні проекти, які можуть бути і точкою росту для конкретної громади. Ось є проблема і є бажання цю проблему підняти і вирішити. Збирається ініціативна група, це може бути громадська організація, може допомагати в цьому, чи просто активні люди. Збирається, ну, якщо місто Суми, це 7 осіб має бути не менше в цій ініціативній групі. Якщо говорити про рівень об'єднаних територіальних громад, треба дивитися конкретні положення. У будь-якому випадку ініціативна група, її створення не суперечить Конституції, законам про місцеве самоврядування, тож це реально і легально у будь-якій громаді. Ініціативна група збирається на збори, піднімає питання, обговорює і, власне, створюється група, яка досліджує це питання і пропонує, власне, що влада, бізнес можуть зробити в цьому питанні, щоб вирішити цю проблему. І далі ця місцева ініціатива, за неї голосується, і вона подається до органу місцевого самоврядування. І орган місцевого самоврядування зобов'язаний законом розглянути цю місцеву ініціативу і прийняти рішення. Варто сказати, що це рішення, звичайно, може бути як позитивне, так і негативне. Воно може бути направлене на доопрацювання. Але це вже задача місцевих жителів працювати зі своїми депутатами, щоб вони підтримували їхні ініціативи. Я би хотів тут у зв'язку з цими ідеями, які ви сказали, сказати про три речі. Ось перша річ – пряма демократія, зрозуміла, що вона використовується тоді, коли інструменти влади є недієвими. А вони, на мій погляд, в Україні зараз апріорі є не дуже ефективними, оскільки
Ну, ми рухаємося по якомусь шаблону, і ось оці алгоритми, по яким ми рухаємося, на жаль, не вирішують питань сталого розвитку. Економічна ситуація погіршується, і рівень життя людей є, він неприйнятним. Тому виникає потреба у якихось креативних ідеях, нестандартних ідеях. І ці ідеї, зрозуміло, що для того, щоб втілити життя, їх можуть втілити тільки відповідні люди, які мають відповідний інтелект, креативне мислення, активність і так далі, і так далі. І будемо відвертими, що їх на території певного населеного пункту не так багато. Да. По-перше, їх не так багато. Це так звані, з одного боку, як вони визначаються, пасіонари, тобто люди, які мають цю надлишкову енергетику. От ці люди, які приїхали до нас, да? У них же ж усіх свої справи, правильно? Вони всі люди з вищою освітою, вони всі при роботі, при заробітку. Ну, вони, тим не менше, на два дні приїхали і навчалися. Оце перше. Друге, я би хотів сказати, звернути увагу глядачів, що у нас є група в Фейсбуці, називається «Агенція прямої демократії». Хто хоче долучитися до цих всіх, до цієї всієї інформації ділової, то шукайте цю групу, шукайте мене в Фейсбуці, я вас долучу до цієї групи, і ви будете обізнаними у цій проєктній діяльності. І от ще, ну, ми любимо говорити, що понад 80% за населення України, за офіційними даними соціологічними, вважають, що ми рухаємося в неправильному напрямку. А я би ще так поставив питання, а скільки відсотків деморалізовано? От Майдани, які закінчилися нічим у плані економічного росту. Да? Ті сподівання, які були на початку здобуття незалежності, впродовж встановлення олігархату на Україні. Люди деморалізовані, і підняти їх дійсно на якусь діяльність, на мій погляд, вже є, ну, навіть теоретично неможливо. Тому і залишається ось ця місцева ініціатива. Для Сум там треба 7 чоловік, там, для села, для селища там ще менше. І останнє, що хотів сказати, звернути увагу, що ви послалися на положення, да? Угу. От, що при кожному має бути таке положення, яке визначає порядок впровадження місцевої ініціативи. Але якщо такого положення немає, це не я. Це не є причиною, щоб цим не займатися. Так. Загальна законодавча база в Україні дозволяє цим займатися. От наступне питання. Давайте перейдемо до візиту Борзунова Валерія Івановича. Це постійний експерт цієї передачі «Точку росту» і активний учасник громадської організації «Фонд регіональних досліджень». Він ознайомив присутніх з економічною доктриною нашої громадської організації. Він говорив десь приблизно півгодини на високому теоретичному рівні, і мені приємно вразило, що люди слухали. Як правило, ну, за моїми спостереженнями, такі тексти, ну, там звичайна людина, хоча звичайних людей немає, ну важко слухати. З тим не менше, люди приїхали цілеспрямовано, люди приїхали дійсно за знаннями, усвідомлюючи, що ці знання потрібні. І ті питання, які йому задавалися, говорять про те, що матеріал в цілому осмислений. От. І ми можемо сподіватися, що цю систему стратегічної комунікації, яку ми хочемо побудувати, вона буде збудована, і проєкт буде дійсно реалізований у повному обсязі. Я, як керівник проєкту, хочу вам сказати, що проєкт навіть, ну, перевищив мої сподівання. Я не очікував такої реакції знизу. Я думав, що треба буде переконувати когось щось, комусь щось поясняти, а так виходить, що дійсно люди розуміють. Які ваші враження від цієї цільової аудиторії, від людей, які долучилися до проєкту? Я 2 дні з ними працював, про другий день ми ще поговоримо. Я також був дуже приємно вражений, що люди мотивовані, люди не приїхали, тому що їх хтось делегував, що 2 дні вони зобов'язані тут буде. Вони, очевидно, приїхали за їхнім власним покликом, їм це цікаво. У бесідах ми зрозуміли, що вони давно активно займаються громадською політичною діяльністю у себе на місцях, вони вирішують конкретні питання, вони займаються тією ж волонтерською діяльністю і так далі. Тому це справді ті люди, яким потрібна була ця інформація, ці знання. Вони зараз долучаються у соціальних мережах до групи, вони вивчають документи, в тому числі економічні, про які ви сказали. І було б дуже корисно, якщо б ці люди
працювали у цій агенції, яка буде створена, агенція прямої демократії, і допомагали на місцях створювати оцю мережу громадських організацій, політичних партій, які б допомагали людям вирішувати їх проблеми на місцях. Добре, день другий. День другий розпочався заняття, яку це заняття вів я. І я вже бачу рівень підготовки цільової аудиторії. Я розумів, що можна не витрачати часу на там в режимі PowerPoint щось там доповідати. От я поставив взагалі задачу їх переконати в тому, що вихід є у нас, що у нас є нормальне світле майбутнє, що можна ці якісні зміни в Україні досягти. Тобто я скоріше був схожий на якогось площадного оратора, ніж там на тренера. Ну, просто поставив таку задачу, яку до цього не ставив. Ну, я побачив, хто приїхав, подумав, що можна і це вирішити. Ну, звичайно, що я їх переконував тим, чим варто взагалі займатися. Я переконував, що варто займатися економікою. Це річ потрібна, необхідна, від якої зараз залежить майбутнє України, і це територіальна цілісність. І головне, що ця річ настільки об'єктивна і ні у кого не може викликати сумнівів, що зараз треба щось робити з нашим рівнем життя. От що всі зрозуміли, що тут чиясь партійна приналежність, чиїсь там погляди, чиїсь там симпатії, антипатії, воно тут взагалі не до чого. Тут дійсно треба володіти економічними знаннями і володіти професійно цими інструментами прямої демократії. А далі ви говорили про безпекові моменти. Так, я доповідав про безпеку, про, знову ж таки, європейські підходи, як на регіональному рівні запроваджуються безпекові підходи. І було чимало питань, а взагалі, що таке місцева безпека на регіональному рівні, як це розуміти. І були питання ось більш такого побутового характеру, чи не побутового, можливо, суспільного. Якщо людина займається активною діяльністю і десь переходить цю межу, коли влада незадоволена, то починається певний тиск. Тиск політичний, тиск, на, можливо, і на фізичному рівні. І як можна взагалі цьому, які легальні способи протидії цьому. Ну, єдине, що, скажімо, може дати нам досвід інших країн, що треба активістам формувати мережі своїх членів, людей, які працюють разом. Це має бути і юрист, це може бути і економіст, це може бути людина, яка підкована в IT-технологіях, публічна людина. Тобто, коли є мережа людей, які займаються певною активністю, то, скажімо так, збити їх з цієї суспільної діяльності набагато важче. Якщо це одна людина, активіст в ОТГ, то, звичайно, є ціла мережа і бізнесменів, і влади, яка може дуже легко нейтралізувати ось суспільну політичну активність цієї людини. Треба формувати ці мережі і ось таким єдиною командою працювати. Також ми говорили про, я говорив про такий концепт, як національна стійкість. Це концепт, який пропонує нам Естонія, який реалізований в Естонії. Це співпраця громадських волонтерських організацій, які спрямовані на безпекову діяльність з офіційними структурами, такими як Міністерство оборони, Служба безпеки і так далі. Ось в Естонії це все працює. Синергія, співпраця цих організацій, коли громадські рухи, об'єднання, це на законодавчому рівні закріплено, співпрацюють з органами влади в сфері безпеки і оборони, і вони, скажімо так, великих результатів досягають. Тобто є пропозиція, щоб в Україні також ці проекти, ініціативи працювали, і сьогодні лише починається перший етап естоно-українського проєкту, коли естонська сторона презентує ці проєкти, і далі ми їх вивчаємо і спробуємо реалізувати на місцевому рівні. От ви знаєте, от ви в темі, да, от ви в темі, а можливо, от як моє зараз запитання, так, людиною сторонньою, яка вона допоможе, ну, ваша відповідь на це запитання, допоможе людям, телеглядачам зрозуміти проблематику. Ось коли ви визначали, запропонували всім визначити, що таке безпека, да, то всі сказали, що це відсутність загроз.
А ви потім заперечили, що загрози в будь-якому разі будуть, і говорити про те, що у нас не буде загроз. Ситуацію таку створити, ситуацію, коли нема загроз, апріорі неможливо. Отже, безпека – це здатність реагувати, да, на загрози і, ну, захищатися, да, здатні захищатися. От. У зв'язку з цим питання, вам не здається, для того, щоб дійсно вміти захищатися, в кожній АТГС, там, населеному пункті, має бути якась група інтелектуалів, оскільки як захиститися, як це передбачити, для цього треба думати. Да? От. От про які ми говоримо? Група інтелектуалів, які знають, які можуть бути загрози, як захиститися. Звичайний приклад. Я там рибалю на одному ставку, в одному селі. Да? От я приїжджаю на цей ставок, він вже в оренді, і місцеві підходять до мене, вони мене знають, починають жалітися, що відібрали ставок, що рибу половити неможливо. Тут був пляж, нас навіть якісь там охоронники підходять, не пускають дітей на пляж, коров відганяють. От вам конкретний приклад, коли громада не відстояла. Не відстояла. Ось беззахисна громада. Захотіли, віддали ставок, захотіли, ліс порубали, захотіли, що ще зробили, взагалі там все перепахали. Отут ваш безпековий компонент, він вам не здається, він залежить безпосередньо від таких інтелектуалів, людей, які, до речі, приїхали до нас, саме від них. Це залежить. Я впевнений в тому, що ці люди є на місцях, інтелектуали. Наша задача з вами і вашої громадської організації, і Центру досліджень регіональної безпеки, я вважаю, більше організаційна, це зібрати цих людей і дати їм інструментарій, чітке розуміння, що вони мають право це робити, вони повинні це робити. Тобто, якщо є бажання, інтелектуальні можливості для того, щоб відстоювати і в законодавчій сфері, і в політичній права громади, то ці люди мають об'єднуватися і це робити. А наша з вами задача – це об'єднувати цих людей в рамках, скажімо, агенції прямої демократії, яка буде створена, працювати з цими людьми, брати у них досвід, тому що в багатьох питаннях вони нас можуть навчити. І, власне, от такими спільними зусиллями треба сприяти процесу децентралізації в Україні. Тут ще, що я хочу, повертаючись до статті 5 Конституції, да, є такий певний стереотип, про те, що, ну от, візьмемо на рівні села, там, селища, міста, неважливо, якому рівні. Що думають люди, які могли б щось зробити? Да? Вони думають, там же сидить мер міста. Ну, це його задача. Правильно? А що я? Я звичайний пересічний громадянин. Це не моя компетенція. І навіть не те, що не моя компетенція. В мене немає інструментів, можливості вплинути на ситуацію. Мало хто знає про цю статтю 5 Конституції, про те, що мер – це найманий працівник, в принципі. Да? А джерело влади є народ, а в процесі децентралізації джерелом влади є воля громади. Тільки щоб ця воля не була спрямована в якийсь негативний бік, на якісь акції протесту, на якісь безглузді зміну постійно місцевих там політиків, на якісь там місцеві протиріччя, щоб вона дійсно була спрямована у конструктивний бік. Дійсно, зараз, ну, енергія народного гніву, вона зараз на такому, на високому, да, на високому накалі, на високому рівні. Так от, стаття 5 Конституції, на мій погляд, це дійсно вихід для того, щоб вона у позитивний бік була спрямована. Як тут ваше бачення? На? Я абсолютно погоджуюся, що існує проблема, що люди на місцях, скажімо так, не усвідомлюють, що вони є владою, а що міський голова чи селищний голова – це виконуючий певні обов'язки на обраний період і має виконувати волю всіх людей. Тобто, я думаю, що з часом ця ситуація буде змінюватися, і децентралізація – це не на один день, це процес буде доволі плинний. Він буде якраз в тому і полягати, що люди все більше будуть усвідомлювати себе суб'єктами влади. І ось наша з вами задача – самим це усвідомити і допомагати через студентство, через активних людей, допомагати цьому розумінню. У нас, Микола Сергійович, залишилось буквально хвилини для того, щоб розповісти про квінтесенцію цього дводенного заходу. Це засідання Центру сприяння регіональному розвитку. Туди приходять люди досвідчені, це дійсно, я не побоюся, зірки української політики. Да? От. І там були вручені ці сертифікати людям. І оці люди, які приїхали, вони дійсно побачили, наскільки
тільки на якому високому інтелектуальному та емоційному рівні проходить засідання, да? Як там обговорюється, наскільки важливі питання обговорюються. Я думаю, це теж їм стане у нагоді. І ну, нам залишилось тільки у цій агенції прямої демократії, яка згодом буде заснована, побажати успіху у супроводі ось таких от проєктів, які стосуються впровадження інструментів прямої демократії. Я прошу у вас декілька слів сказати ось такі от на перспективу. Справді, я неоднократно був на засіданнях вашого центру. Це справді там збираються люди, яким, по-перше, не байдужа доля міста і області, які мають досвід і знають, як можна покращувати ситуацію, навіть не будучи у владі. Так? Тому бажаю успіхів цій агенції, яка буде створена, і безумовно, ми будемо центром долучатися до діяльності. Дякую. Шановні телеглядачі, це була передача «Точка росту». Сьогодні ми говорили про проєкт, який реалізовується громадською організацією Фонд регіональних досліджень, а також Центром досліджень регіональної безпеки Сумського державного університету. Проєкт називається «Професійне впровадження інструментів прямої демократії у діяльності об'єднаних територіальних громад Сумської області». Ми сподіваємося, що вам було цікаво. Долучайтеся до нашої групи у Фейсбуці та співпрацюйте з нами у благородній справі використання інструментів прямого народовладдя. До побачення.